передача «Русинська родина», передачі, вони освітлюють, прекрасно освітлюють наш народ. І письменнику, і художнику, і творчі, і музичні твори, і закарпатський хор. Тобто відкривають нашу культуру повністю, і якось то для кожного це якась радість, душевна радість, коли ми зустрічаємося по цій передачі. Най Бог святий заварить, що ми ще стратили. Тому що справді є такі тенденції, що всякі ярлики нам приписують. Самому, може бути, у світі лагодною народу приписують ярлики всякі. Дуже печально, коли то ми стратимо. Це буде велика, як би сказати, біда у нашому краю. Тим паче, що ще много-много років постійно цю передачу Віра Кобулей веде. Боже, як вона глибоко вникає в суть тих передач, маєш радість від кожної передачі, коли дивишся її. Най Бог святий заварює, така талановита людина, така патріотка нашого краю, нашого народу. І я, наприклад, не уявляю собі, щоб ця передача була закрита. Не уявляю собі. Хочу сказати дуже гарні слова про передачу «Русинська родина» і її головного редактора і ведучу Віру Кобулей. Ми вже знаємося дуже давно, більше 20 років, напевно. Вона зробила і зі мною декілька передач, і з іншими солістами Закарпатського хору. І взагалі, остання передача мене взагалі дуже так схвилювала, бо там про заробітчан говорили. А мої діти теж типу заробітчани, аж у Португалії живуть і все чекають русинську родину. Завжди. Ну, в інтернеті мої передачі вже крутяться, і вони, мамко, коли за вами заскучаємо, то включимо то інтернет, і вже вас видимо, вже вас чуємо, як співаєте, як розказуєте, та тішимося. Син мій дуже любить русинську родину. Син. Та й взагалі, брат, всі мої знайомі русини, всі люблять русинську родину. І мені здається, що така передача повинна жити і процвітати, і навпаки розширюватися. То так мало часу, що не встигнеш подивитися, і вже кінець передачі. Я би ратувала за те, щоб вона була довша, більш об'ємна, дуже гарні зйомки, особливо в музеї архітектури і мистецтва. На набережні непогані теж. Взагалі, у всіх куточках Ужгорода, де ви знімали наших простих русинів, дуже гарно. І письменників, і художників, і артистів, і танцюристів, всіх дуже гарно. То така пам'ятка, що то на віки вічніся лишить. А нашого русинського чим далі, тим менше і менше, на жаль, чути. Особливо слова, особливо співанки, особливо вірші оцей Попика. Ну, кажу, ми з сином сиділи, каже, мама, ну то дійсно людина написала від свого серця, від своєї душі ці переживання. Так наше Закарпаття у всі віки було заробітчанське. Як почали 200 років чи скільки тому назад по Канадах, Бельгіях, Америках виїжджати, так і тепер небози, молодь мусить виїжджати. Ну, але треба все одно, щоб була якась точка опори. А русинська родина – то якраз точка опори для наших заробітчан за кордоном, та й для нас тут іще живущих і говорящих живим. Дорогі співвітчизники, хочу висловитися у захист нашої любимої передачі «Русинська родина» і її режисера і ведучої Віри Кобулей. Ця передача є надзвичайно цінною, тому що піднімає пласт нашої рідної культури, діячів культури і мистецтва, яких би ми ніколи не узнали, якби не ця чудова передача. Дякую особливо Вірі Кобулей, її духовному наставнику,
її проповіднику за те, що вона такий великий труд робить у цьому напрямку. Коли я буваю за кордоном або в Києві із русинськими співанками, наші русинські співанки сприймають на ура. Публіка встає, публіка радіє, публіка дивується тому диву, яке ми пропагуємо. Я хотіла би, щоб русинська пісня і русинська співанка, русинський фольклор процвітали, щоб у нас було благополуччя і благодать Господня. І я дуже рада, що в багатьох країнах Європи, як Словаччина, як Угорщина, як Румунія і дуже багато інших європейських країн радіють тому, що ми зберегли цю надзвичайну перлину.